Вітаю, знову з вами я, Ксенія Літвінова, ваш зірковий тренер разом з національною мережею АЗК UPG і постійною рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». Сьогодні ми будемо з вами говорити про емоційне і фізичне навантаження і як його зняти. Я особисто завжди використовую два м'яча. Один масажний і інший тенісний. Вони завжди зі мною в подорожах. І звичайний масажер, який допомагає мені знімати м'язову напругу шиї, м'язів спини і навіть стегон. М'ячик я використовую для зняття напруги з будь-якої частини тіла. Наприклад, цей м'ячик дуже гарно знімає напругу з великих грудних м'язів. Робіть цей рух десь приблизно хвилинку, обов'язково такими достатньо сильними рухами, і переходьте на другу сторону. Не забудьте за свою шию. За свою спину. Ставимо м'яч під лопатку і вдавлюємося в сидіння. На другу сторону обов'язково. Рекомендую ці вправи робити близько 30-60 секунд. Якщо у вас є час, можна більше. Наступна вправа – це м'язовий м'ячик, який ми знімаємо напругу з рук і, звичайно, передпліччя, яке теж у нас працює, коли ми керуємо авто. Оці стискання-розтискання 30-40 разів знімуть вашу напругу, розслаблять ваші маленькі м'язи на пальцях і відновлять ваші сили в руках. На другу руку. І на закінчення я використовую масажер. Принцип масажера, звісно, всім вже відомий. Ми масуємо ті м'язи, які у нас напружені. Це грудні м'язи, м'язи шиї, м'язи передпліччя. М'язи долонів, і обов'язково м'язи ніг. Я рекомендую мати для подорожі свою легку музику та улюблені книги в аудіоформаті, які не несуть формат навчання, а мають ознайомчий характер. Наприклад, розповіді про історію країни або життя відомих людей. Я впевнена, що всі поради для вас були корисними. Я бажаю вам гарної, безпечної подорожі і до зустрічі на UPG!